та з вами програма «Твоя шина» та я її ведуча Марія Гаврилян. У сьогоднішній програмі ми разом з вами відкриємо новий сертифікований шинецентр «Твоя шина Pole Position» у Черкасах. Нарешті черкаські автовласники зможуть отримати обслуговування та сервіс світового рівня. Новий шинний центр входить до мережі фірмових центрів «Твоя шина Pole Position», сертифікованих визнаним лідером шинної індустрії японською компанією «Bridgestone» та має статус «Gold». Это подразумевает под собой, что все наши сотрудники, начиная от продавцов, заканчивая шиномонтажниками, прошли обучение по системе компании Bridgestone. Високий рівень сервісу та якості продукції гарантує постійний контроль, який здійснює компанія Bridgestone. Сеть Pole Position обіцяє своїм клієнтам комфорт, надіжність і безпечність. Комфорт – це удобний магазин і безпечний сервіс. Надіжність – це височайше качество шин Bridgestone і також височайше качество сервісу, який контролюється нашою компанією. Bridgestone? Саме безпека шин у дорозі є пріоритетом у роботі із клієнтами для працівників шинного центру під брендом Pole Position. Для цього у фірмовому шинному центрі на постійній основі для всіх водіїв, навіть тих, які не є покупцями мережі магазинів «Твоя шина Pole Position», абсолютно безкоштовно пропонують такі послуги – перевірка стану протектора та тиску в шинах, а також підкачування азотом. Чоловік, просто водитель машини, приїжджає до нас, йому оформляють паспорт і ежемесячно у нього проводять проверяет состояние шин. То есть человек ничего абсолютно не делает, абсолютно бесплатно, буквально потеряв 10-15 минут, приезжая к нам в сервисную зону, получает полную информацию о том, в каком состоянии находится у него шина. Это дает ему возможность продлить срок службы его комплекта колес, еще может там на полсезона, на сезон. Отримавши статус «Gold», черкаський шинний центр також розширив сервісну зону та покращив умови очікування для своїх клієнтів. Крім улучшення умов для покупателів, також улучшаться умови для посетителів сервісного центру. Крім того, що їх автомобіль буде захищений від воздействия внешньої середи, також і сам водій зможе відпочити в комфортних умовах. Перевагою шинного центру «Твоя шина Pole Position» є те, що тут представлена продукція світових лідерів шинної індустрії у широкому асортименті та всіх цінових категорій. Новинки потрапляють сюди у першу чергу. Это премиум шина марки Bridgestone, модель VRX. Она разрабатывалась специально для эксплуатации в жестких условиях постсоветского пространства, имеет усиленный каркас, также микропористый состав резиновой смеси, которая впитывает влагу из пятна контакта, что нам дает больше контроля именно в гололед. Кроме всего прочего, эта шина позволяет нам экономить в топливо, так как она, кроме того, что прочная, еще и облегченная. Это мировая новинка, и она одновременно презентуется в Японии и у нас. Увага! Спеціальна пропозиція від шинного центру «Твоя шина Pole Position». З нагоди відкриття кожен відвідувач, який зареєструється в період із 25 по 28 вересня, може стати власником універсальної дисконтної карти та отримати подарунок від шинного центру «Твоя шина Pole Position» – сертифікати на купівлю шин на 500 та 1000 гривень. А кожен покупець отримує максимальну знижку за номіналом золотої дисконтної картки вже на першу покупку, а також матиме нагоду взяти участь у розіграші цінних подарунків. Серед них 5 талонів на бензин на 20 літрів, смартфон та головний приз – планшет. Розіграш відбудеться 28 вересня о 17 годині. Тож не зволікайте. У період відкриття завітайте до шинного центру «Твоя шина Pole Position», протестуйте безкоштовні сервіси, отримайте дисконтні картки та зареєструйтеся на участь у розіграші призів. Це була програма «Твоя шина» та я її ведуча Марія Гаврилян. Побачимося рівно за тиждень. Далі обіцяю буде не менш цікаво.